Це вже ті таке, що відійшли. Наші зараз зачищають. Зачищають повністю. Йдуть мініори, які розмінірують там нерозірвані снаряди, розтяжки. Але ж потім йде те, щоб зачищається повністю. Ну, флаги повивішували. Білі флаги повикидували, два рази перемір'я давали. Це ми тільки сюди приїхали. Це так буде з кожним. Як тікати буде. Морська піхота приїхала і все. Повикидували білі флаги. Справа і зліва – це все вже часівно. Все туди входимо, все нормально там. Вже все українське. По-різному було, було. І саме жарко було, що вночі обстріли і дороги заходили. Так це ми, блін. І бувало, що і стрілилось, і всяке бувало. Ну, в загальному мусимо бути, мусимо стояти, мусимо держати. ДРГ стало менше. Це дуже помітно. Менше стало обстрілів, менше стало всього. Для їх я, наприклад, не бачу нічого вигідного, тому що це все внизу. З його практично неможливо вести якусь, як говориться, війну. Для України кожен клаптик своєї землі є своєю землею. До дембеля ми надіємося відправити їх домой. Да. А коли дембель? В маю. Ну, вже є шутка, ми беремо білети на питання і пишемо на Авазов, що всі білети на питання будемо на Авазов і кушати. Нічого на Авазов, 10 кілометрів, все, і границя.